Інклюзія – слово актуальне. Означає воно включеність людей з інвалідностями у суспільне життя. В Україні інклюзія поширюється жваво. Відкриваються інклюзивні групи в дитсадках, у школах вводяться спеціальні програми для людей з розладами психіки. Як живеться таким людям в інтернатах, у громадах загалом в Україні, яка ситуація у Молдові? У цьому випуску проєкту «Наше не наше». Майже 1 мільйон, а точніше 961 тисяча осіб із психічними розладами. Стільки мешканців України перебувало під наглядом у медичних закладах на кінець 2017 року. Із них понад 77 тисяч осіб стоять на обліку в закладах психоневрологічного профілю Дніпропетровської області. В Україні 145 психоневрологічних інтернатів, і більшість із них розташовані на значній відстані від великих міст, переважно у віддалених селах. У Дніпропетровській області 9 психоневрологічних інтернатів. Про один із них експерт КР робив документальний фільм «Дім, де не брешуть». Ви можете його переглянути за посиланням у коментарях. Ми тоді їздили до Вищетарасівського психоневрологічного інтернату і спостерігали, як живуть люди з психічними розладами, чим цікавляться. Ми дізналися, що вони мають власні кошти, ходять у магазин, влаштовують дискотеки і соціалізуються в різні способи. Соціалізацією людей із ментальними розладами в Україні займаються громадські організації. У 2018 році у Львові стартував проєкт із соціальної адаптації таких людей від громадської організації «Карітас». Формуванням адекватного, не жалісливого ставлення, а як рівний до рівного, до людей із ментальними розладами, активно займається ГО «Бачити серцем». Хоча, звісно, зусилля громадських активістів мають поєднуватися зі сприянням влади, так як це відбувається, наприклад, у Молдові. Ці кадри зняті рік тому кількома ЗМІ в Оргеївському інтернаті для дітей з ментальними розладами і викладені в Ютуб буквально шокували всю Молдову. Громадськість була обурена умовами, які порушували всі санітарні норми, і негуманним ставленням до вихованців з боку персоналу. Після проведених тут перевірок директор інтернату була звільнена. Але випадки порушень прав людей з психічними розладами для країни поки не рідкість. Саме тому в Молдові за підтримки Євросоюзу було запущено проєкт загальною вартістю близько 370 тисяч євро, який направлений на захист цієї категорії осіб від дискримінації. Проєкт буде реалізований асоціацією Keystone Moldova за участю інших партнерів. Передусім ми очікуємо більшого залучення людей із ментальними розладами в просування і моніторинг дотримання їхніх прав. Для цього вони пройдуть навчання і надалі отримуватимуть всебічну підтримку. Ми виявимо лідерів у кожному психоневрологічному закладі, роздамо їм телефони з відеокамерами, щоб вони могли фіксувати випадки насильства або іншого порушення прав з боку інших пацієнтів або персоналу. Буває, що такі випадки доходять до судових інстанцій, але через відсутність доказів і свідків справу закривають. Також під час проєкту ми працюватимемо з персоналом закладу, де утримують цих людей. Ми хочемо, щоб стосунки, які будуються за принципом влада-підпорядкування, змінилися на стосунки доброзичливого співробітництва між тими, хто надає соціальні послуги, і тими, хто є їхніми отримувачами. В нашій країні ще відчутний вплив радянського минулого, коли вважалося, що людей із розладами психіки треба обов'язково ізолювати від суспільства. Ці стереотипи необхідно руйнувати, вважає глава делегації ЄС у Молдові Пірка Тапіола. Запуск проєкту, за словами міністра праці, соціального захисту і сім'ї Стели Григор, «Раш» є важливим кроком на шляху до соціальної інтеграції осіб із ментальними розладами. Цей проєкт допоможе нам, Міністерству праці, соціального захисту і сім'ї, у реалізації нашої стратегії з виведення осіб із ментальними розладами з закладів, тому що ми дуже хочемо, щоб люди, які зараз живуть в інтернатах, повернулися у свої родини, могли знайти роботу і стали повноправними членами своїх громад. Марін Андронаке – колишній вихованець Оргеївського будинку інтернату. Я дуже радий, що поїхав з інтернату і вже 2 роки живу у Фалєші в захищеному будинку. Почуваюся чудово, моє життя суттєво змінилося, і я дуже за це вдячний.
Я багато чого навчився за цей час. Готувати їжу, робити домашні консерви, а ще я закінчив комп'ютерні курси. Завдяки тому, що я міг перебувати у суспільстві, 3 місяці тому я зустрів дівчину, з якою хочу одружитися. Інтеграція людей із ментальними розладами до суспільства – одна із задач проєкту. Він розрахований на 3 роки, впродовж яких понад 2300 людей, які мають ментальні розлади, отримають доступ до юридичних послуг та іншої підтримки. Проєкт буде здійснюватися в тих районах країни, де розташовані інтернатні заклади психоневрологічного профілю, один із яких – будинок-інтернат для хлопчиків в Орхеї. Після скандально відомої історії, яка призвела до зміни керівництва, ситуація тут кардинально змінилася. З облич дітей зникло почуття страху. Тепер вони з радістю вітають не лише своїх вихователів, але й гостей. Останнім часом я відвідую клуб журналістики «Орхідея». Я вже багато чого навчився відтоді, як став членом цього клубу. Я знаю, що означає бути журналістом. Це дуже важко, треба багато працювати. Але мені подобається тримати мікрофон у руках, і я хочу отримати досвід у тій професії, яку я для себе обрав. Директор інтернату Діана Кікуш вважає своєю головною задачею підготувати хлопців до життя поза стінами інтернату. Звісно, ведеться багато дискусій з приводу виходу людей із ментальними розладами із спеціалізованих закладів. Але нам треба спочатку підготувати їх до цього, пояснити, як поводитися в суспільстві, бо вони багато чого бояться, і їм треба буде подолати різноманітні бар'єри. На жаль, не всі наші співгромадяни готові прийняти до свого кола людей із особливими потребами. Але я сподіваюся, що якщо ми спільно будемо інформувати суспільство, багато чого стане ясно, і ситуація поліпшиться. У підсумку реалізації проєкту «Просування і моніторинг прав людей з ментальними розладами, що утримуються у психоневрологічних закладах», Молдова наблизиться до європейських стандартів у цій сфері. І люди, які не можуть подбати про себе самостійно, будуть захищені від дискримінації. В Україні, як і в Молдові, спеціальна державна комісія регулярно моніторить ситуацію у психоневрологічних інтернатах і так само регулярно там знаходять багато порушень. А що знаєте ви про умови утримання людей із ментальними розладами у спеціальних закладах в Україні? Пишіть у коментарях. А якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте Експерт.кр, як саме написано в коментарях. І підписуйтеся на нашу Facebook-сторінку, YouTube-канал та Instagram, щоб знати більше.